До відкритого тренування долучився Сергій Шаталов, заступник командира 1-го окремого батальйону морської піхоти. Чоловік говорить, лейтенант військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Майкл Мерфі був морським піхотинцем, тому 15 військових їхнього батальйону прийшли вшанувати його пам'ять. В оригіналі даний комплекс виконується в бронежилеті. Вага бронежилету повинна бути не менше 9 кілограмів. Так як ми військовослужбовці і всі завдання ми виконуємо в засобах індивідуального захисту, тому ми сьогодні, для нас це не в новинку, використовувати засоби індивідуального захисту, тому ми сьогодні в бронежилетах. Анастасія Копиця прийшла підтримати свого чоловіка Юрія. Я вважаю, що це для нього дуже важливо та відповідально. Приймає він дуже часто в таких заходах участь. Тому сьогодні ми тут. Я вважаю, що це дійсно дуже важко, тому що потрібна дуже велика витривалість для того, щоб пробігти цю відстань. Також дуже велика сила потрібна для того, щоб робити підтягування, віджимання та присідання. В принципі, нормально йшло. Останній біг підкосив на через судорогів. Впродовж комплексу все, в принципі, нормально йшло. Останній біг підкосив. Почали сводити судоми в ногах. Перше коло ледве пробіг, у другому розбігся і тримав свій темп. Тренування проводиться четвертий рік поспіль. Перші два були менш масштабними, ніж цьогорічне, говорить організатор Валерій Кисіль. Головна мета сьогодні – це вшанувати бійців, які загинули на сході України під час бойових дій. Ця традиція вона прийшла з Сполучених Штатів Америки, ми її трохи перенімаємо, і небайдужі люди приходять, виконують фізичні вправи. Вони і так взагалі тренуються, тобто для них це не новина. Але в цей день, 25 травня, по всьому світу виконується цей комплекс, і наші українські хлопці вони доєдналися до цього. Ніна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.